друзі, всім доброго ранку. Кажемо ми вам ще раз із задоволенням. Уже 9-та година у нас минула на годиннику. І, власне, ми повернулися не самі. Будемо сьогодні говорити про роботу за кордоном, про резюме. І з цього приводу спілкуємося з нашою гостею. Крістіна Шершун до нас завітала, рекрутер Андрагог. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, розкажи нам, будь ласка, що це взагалі таке андрагогіка, тому що я знаю, що більшість людей, якщо не всі, сидять і думають, що ж це я тут таке наговорила. Ну, для України, напевно, дійсно слово, яке не кожен день зустрічається. Розкажи, будь ласка, от, як тут, як за кордоном, і взагалі, що це таке? Андрагогіка – це подібно до педагогіки. Андрагогіка означає навчання дорослих, так як кожен знає, вчителі, педагоги – це вчителі дітей. Але існує андрагогіка, тому що дорослим теж потрібно навчатися, і це професійне навчання, якесь навчання в якійсь сфері вільного часу, але воно більше пов'язано з бізнесом, з якимось управлінням персоналом. Тобто я навчалася на цій спеціальності в Празі, в Карлому університеті, і тому я можу кваліфіковано навчати дорослих і займатися різними питаннями стосовно персоналу, управління персоналом. Ну і, власне, ми сьогодні хотіли поговорити про, розпочати про таку штуку, як резюме. Тобто в Україні, в принципі, це є досить таки поширено, але це не є визначальним аспектом, завдяки якому людину візьмуть на роботу. Як ж з цим за кордоном? Тобто, скільки років ти взагалі працюєш у цій сфері, як взагалі відбувається цей весь процес? Я займаюся рекрутментом 3 роки. Ну, взагалі, я займаюся такою специфічною його частиною. Це talent sourcing. Talent sourcing – це пошук фахівців, переважно в IT-сфері, онлайн, на різних соціальних мережах. Тобто, це, можна сказати, такий онлайн headhunting. Я вишукую цих людей на різних платформах і намагаюся з'ясувати чим більше інформації про них, що вони, чим вони займаються, і запропонувати їм якусь релевантну роботу. Що стосується резюме, це завжди такий перший крок для того, щоб відфільтрувати цього кандидата на певну посаду і зрозуміти якісь фактичні дані, чи людина підходить, чи не підходить. І часто люди це недооцінюють або переоцінюють, коли шукають роботу, але можна сказати, що завжди це такий хороший старт, хороший перший крок, бо якщо резюме написано недостатньо детально, бо там не вистачає якоїсь інформації, то людину можуть там не покликати на інтерв'ю, наприклад. Тому важливо там мати якусь релевантну інформацію, але важливо те, щоб вона була правдивою, звичайно. От що має бути обов'язково в резюме вказано? Ну, обов'язково перше – це якісь контактні дані, тобто як людину знайти, як з нею зв'язатися, телефон, імейл, можливо, лінки, посилання на якісь соціальні платформи. В резюме зазвичай вказується посилання на LinkedIn, на інші соціальні мережі. Це не так важливо, але залежно від вакансії, від сфери, в якій людина працює, там може бути, якщо це, наприклад, софтвер-розробник, то лінк на його GitHub або на якийсь особистий сайт і так далі. Потім йде інформація, ну, основна частина резюме – це інформація про досвід роботи, інформація про освіту і інформація про якісь практичні навички, знання мов, наприклад. Але не дуже релевантно, не дуже потрібно вказувати в резюме якісь оці soft skills, такі особисті якості, тому що це зазвичай перевірять вже в подальших етапах цього процесу вибору кандидатів. От ви кажете, що в резюме вказується посилання на соціальні мережі. Чи моніторить той, хто проводить співбесіду, той, хто зацікавлений працівником, чи моніторить його соціальні сторінки? Це дуже індивідуально, але зазвичай так, навіть якщо це рекрутер в агентстві, тобто не прямий роботодавець потенційний, то зазвичай хоча б Facebook або якісь доступні соціальні мережі вони подивляться. Тобто це теж важливий аспект при пошуку роботи, звертати увагу, які там відкриті фотографії, контент, як людина себе представляє онлайн. Ну і, власне, я думаю, що дуже часто
або ну нерідко бувають такі випадки, коли переглянувши десь може сторінку у соціальних мережах, відмовляються від кандидата, тому що можливо він не дуже десь себе доречно там зарекомендував. Тому обов'язково звертайте увагу і дивіться, що ви постите. Наскільки часто вказують неправдиві відомості от кандидати на ту чи іншу посаду? Буває, але це дуже легко перевірити. Для цього є різні техніки в рекрутменті. Одна з технік – це behavior questions, це питання, спрямовані на поведінку. Тобто, коли рекрутер питається про якийсь минулий досвід, про якусь конкретну ситуацію, і людина має дуже детально описати. І про це дуже важко збрехати. Тобто, треба в деталях продумати цю ситуацію, щоб могти потім якось це відтворити. Тобто, якісь такі прогалини або про те, що людина пише неправду, це дуже легко з'ясувати. Я б сказала, що інформація, про яку найчастіше вказують неправдиві дані, це володіння мовами. Тобто завжди пишуть люди, що в них там якийсь чудовий розмовний рівень, а насправді вони десь там 2 роки в школі вчили німецьку, вже 10 років нею не говорили, але напишуть собі рівень С1 чи там native speaker. Нікого не нагадує. У мене С2. Ось так. У нас це, до речі, постійно от знання твоїх мов на порядку денному. І, власне, от наскільки вже взагалі важливо володіти іноземною мовою десь от на таких спеціальних чи взагалі, якщо людина планує планує працювати за кордоном, на яку мову орієнтуватися? Ну, я думаю, що англійська зараз необхідна в будь-якій сфері. Тобто, якщо людина хоче розвиватися якось професійно і не лише залишатися на якихось нижче оплачуваних роботах, то англійська потрібна і в маркетингу, і в IT, і в рекрутменті, фактично в будь-якій комерційній сфері. І, звісно, залежно від того, в якій країні ви хочете працювати, чи в якій сфері, там потім додаються інші мови. Зараз дуже багато шукають і фахівців, які знають 2-3 мови. Тобто, чим більше мов, тим більший плюс, це тим більше вигода на ринку праці. Але англійська, мені здається, що це така основа, і для будь-кого, хто хоче працювати будь-де за кордоном, то англійську добре знати, тому що часто буває і ті самі чехи, і в Німеччині, і в будь-якій країні Європи, що компанія, де ви можете працювати, вона міжнародна, і робоча мова там буде англійська. Тобто не обов'язково знати мову цієї країни, але якщо англійська на хорошому рівні, то вже відкриваються можливості для працевлаштування. Якщо брати крім мов, що ще є запорукою успіху саме для кандидата, для претендента на роботу, що дає більше шансів все ж таки потрапити на омріяне, можливо, десь робоче місце? Ну, звичайно, якийсь релевантний досвід роботи, або якщо людина живе в маленькому місті і цих можливостей якось професійно розвиватися немає, то хоча б це робити за допомогою якихось онлайн-курсів, за допомогою якихось брати участь в якихось програмах волонтерства і так далі. Зараз можливостей є дуже багато, і якщо людина мала досвіду роботи, то для мене завжди плюс, якщо я бачу в резюме, що вона там їздила на якийсь обмін, на якесь стажування, на Ерасмус. І навіть якщо працювала протягом навчання, навіть якщо це зовсім нерелевантна робота, але вона показує, що людина якось старається і намагається професійно розвиватися. Ще хотіла повернутися до теми резюме, тобто розмір, який він має бути. Ну і, власне, ми так трохи поспілкувалися поза ефіром, скільки взагалі рекрутер витрачає часу на те, щоб переглянути це резюме. Ну, в кожній країні є своя специфіка. Наприклад, в Америці таке коротке резюме, яке називають резюме, воно має бути не довшим за одну сторінку, потім там є довші варіанти, це CV, curriculum vitae. Але зазвичай рекомендується не довше 2-3 сторінок. Якщо у людини дуже багато різних навиків, дуже багато досвіду роботи, то описувати це якось стисло або досвід такий старший, ніж 10 років, то можна його взагалі випустити, особливо, якщо він нерелевантний. Тому 2-3 сторінки – це ідеально. І на рахунок того, скільки часу рекрутер витрачає, то є така статистика, що 6 або 7 секунд рекрутер витрачає на те, щоб прочитати, просканувати, власне, одне резюме. І я думаю, що це досить правда, тому що іноді їх буває дуже багато і дуже багато нерелевантних. Тому дійсно треба складати резюме так, щоб ця релевантна інформація її одразу було помітно.
Що буде зайвим в резюме, то я також поза кадром спілкувалася. От людина, наприклад, от навіть брати моїх знайомих складає резюме. Забуває там у Гуглі, як скласти резюме. Їй там написано: напишіть в резюме, що ви там комунікабельний, неконфліктний, креативний, мислення якесь там, не знаю, яке. Наскільки це правильно так робити, такі пункти складати? Ну, оці такі особисті характеристики, для мене ця інформація, вона взагалі нерелевантна. Я на неї взагалі не звертаю увагу, тому що це, якщо мені потрібні для певної вакансії ці якості, вони будуть перевірятися або на співбесіді, або якимись практичними завданнями. Тобто ця інформація, її можна написати, вона ніякої інформативності, ніякого значення не несе. Тобто я б краще це взагалі там не писала. Фактично це все перевіряється практично? Так. А, до речі, які можуть бути які, ось такі випробування для людини на стресостійкість? Ну, це дуже залежить від вакансії, залежить, як в компанії поставлений цей процес рекрутменту. Часто, особливо на якійсь вакансії, де потрібна комунікація і де у людей немає багато досвіду роботи, проводять так звані асесмент-центри. Асесмент-центри – це набір завдань практичних, який певним чином імітує робочий день або якісь робочі завдання. Він може тривати від 2-3 годин до цілого дня. І там потенційні роботодавці спостерігають, як людина комунікує, як вона працює в команді, можуть там давати якісь психологічні тести. От у мене в агенції, де я працювала для талент-сорсерів, для людей, які шукають цих кандидатів онлайн, ми робили, власне, такий асесмент-центр, і там були різні завдання. Це дуже цікаво спостерігати, і можна з'ясувати набагато більше інформації, ніж на звичайному інтерв'ю, коли людину просто їй задавати якісь питання. Чи важко відмовляти людям? А от знаємо навіть в Україні, якщо тобі сказали фразу «ми вам перезвонимо», вся дорога тобі закрита на ту роботу. Як у вас ситуація за кордоном? Ситуація «ми вам перезвонимо», і коли не дають жодного зворотнього зв'язку, на жаль, це відбувається всюди, і в маленьких фірмах, і в великих, і в різних країнах. Я можу сказати з власного досвіду, як кандидат, у мене був досвід процесу у Фейсбуку. У мене була співбесіда з фірмою Фейсбук, і вони теж сказали, що вони мені перезвонять, напишуть, і не дали мені нічого знати. Тому це проблема не лише там України, Закарпаття, це така загальна проблема, цей досвід кандидата, що не дають зворотній зв'язок, і це дуже неправильно, але, на жаль, так відбувається. А відмовляти важко, але я думаю, що завжди корисно давати правдивий і якийсь релевантний зворотній зв'язок кандидатам, тому що вони можуть це використати в подальшому і з цього зробити якісь висновки і навчитися. Тому краще відмовити з якимось чесним, релевантним зворотнім зв'язком, ніж просто зігнорувати кандидата. Добре, задавай, бо в мене вже далі піде. Так, а мене ще цікавить, от під час інтерв'ю, під час співбесіди, чи звертають увагу от рекрутери, які проводять цю співбесіду? Знаємо, дуже багато статей є там, знову ж таки, в інтернеті. Як себе вести на співбесіді, як махати руками, куди дивитися, про що думати, розслаблятися, дихати і так далі. Чи діє це якось, от, наприклад, на вас, якщо я прийду з вами говорити про майбутню роботу? Є дуже багато цих статей, рекомендацій. Звичайно, є оце правило першого враження, тобто перші 30 секунд ви справляєте враження, тобто певною мірою тут має значення, як людина виглядає, тобто якось адекватно, релевантно, там, не знаю, з помитим волоссям чи ще щось. Це, звісно, справляє враження, хоч це і суб'єктивно, і не для всіх робіт це так важливо, як людина виглядає. Але я думаю, найважливіше це, щоб людина була автентичною, тобто не пробувати використовувати якісь трюки з інтернету, що там кудись подивитися, чи так себе якось невербально виражати, бо це одразу видно, якщо це фейк, якщо людина намагається справити враження. Тобто головне, я думаю, бути собою і вміти правильно презентувати свої сильні сторони. І тоді все буде добре. А наскільки часто звертають увагу якраз ось на такий зовнішній вигляд? Я маю на увазі на татуювання, можливо,
якісь такі яскраві великі пірсинги. Тобто ми знаємо, що вже ну Європа більш демократична у цьому плані, але все ж таки, чи є таке, що от побажання, щоб не було пірсингу, щоб не було татуювань, ну і ще якихось, можливо, там не знаю, зачіска. І на яких роботах це от на це звертається увага? Ну знову ж таки, це дуже залежить від сфери і від типу бізнесу. Наприклад, є сфери, як банки, як якась юридична сфера, тобто там в будь-якій країні все дуже строго, і там чекають якогось бізнес-дрес-коду, що людина виглядає більш-менш стандартно, без якогось виразного кольору волосся, чи пірсингу, чи так далі. Але якщо це якась більш креативна сфера, або це просто якась менша компанія, стартап, то там це не так вже і важливо. Я б сказала, що у софтвер-розробників, у маркетингу, там це не має аж так великого значення. Єдине, що більше звертають увагу на зовнішній вигляд, якщо це якась вакансія, якась посада, де людина буде мати прямий контакт з клієнтами, тоді на це більше звертають увагу. Але це не означає, що якийсь там колір волосся, чи пірсинг, чи татуювання – це аж такий великий негативний фактор. У мене було дуже багато різних кольорів волосся. Був у мене, наприклад, синє волосся, і я проводила співбесіди з бухгалтерами. Для них це було трошки незвично, але ну всі якось це пережили. Перевіряла стресостійкість відразу ось так на місці, так їхню. Вони мають бути також готові до всього. Ще одне таке питання, вже більше особисте. Скільки років тому ти поїхала з Мукачева? Я знаю, ти тут народилася. От і наскільки важко було якось десь перекваліфіковуватися? Тобто тобі було вже за 20, і ти якось вирішила от повністю змінити сферу. Чому саме обрала андрагогіку? 6 років тому я переїхала в Прагу, я закінчила Ужгородський національний університет, але мені якось цього не вистачило, я вирішила навчатися далі. Я навчалася з першого курсу, з бакалавра, і саме ця спеціальність андрагогіка і управління персоналом, тому що вона мене зацікавила, тому що в Україні такої спеціальності немає, і в той момент мене дуже цікавили тренінги, якась освіта, я певний час працювала із дітьми, але зрозуміла, що мені більше підходить навчати і працювати з дорослими, і якось мене це дуже зацікавило, і це ще така спеціальність, яка в себе включає, можна сказати, все і нічого, тобто там трохи психології, трохи соціології, і це дуже такий хороший, широкий огляд різних дисциплін, хоч можна сказати, що якийсь дуже вузький спеціаліст з мене не стався після цього навчання. Як ти вчила мову? Тобто, чи самостійно, чи можливо якісь курси? Ну і власне, яку мову ти вчила? Ну, в Чехії я навчалася чеською мовою, звичайно, в університеті, тому що навчання в державних університетах чеською мовою безкоштовне і для іноземців. Я вивчала чеську самостійно, переважно переглядом фільмів, читанням, тому що це слов'янська мова і вона дуже схожа на українську, особливо закарпатський діалект, там багато спільного, тому я не думаю, що це так важко. Єдине, що це проблема з якоюсь граматикою, письмовою мовою. Я ніколи не навчилася писати дуже добре чеською, але на щастя, в мене були дуже хороші однокурсники, вчителі, всі мені допомагали. І цей Microsoft Word, цей редактор теж дуже допомагає в писанні чеською. Ну, насправді, я знаю, що тепер ти вже змінюєш і країну свого проживання, і країну своєї роботи. От куди ти їдеш і з чим ти будеш займатися далі? Буду все ще займатися рекрутментом, збираюся переїжджати в Німеччину, в Берлін. Сподіваюся, що все буде добре і скоро я вже буду там. Просто в певний момент я зрозуміла, що хочу якось професійно розвиватися і спробувати щось більше, спробувати якусь іншу країну. І дістала пропозицію в Берліні і вирішила, чому б не спробувати. Але сфера діяльності залишаюся, буду робити рекрутмент, буду в основному шукати IT-фахівців, тобто софтвер-розробників.
побачимо. Так, я сподіваюся, і навіть не сподіваюся, я твердо переконана, що в тебе все вийде. Бажаємо тобі успіху. Ну і, дякую, власне, ще раз нагадаємо, хто у нас сьогодні був у гостях. Крістіна Шершун, рекрутер, андрагог. Дякуємо за те, що ти до нас завітала. Дякую. Ну, а вам, друзі, кажемо, не перемикайте, залишайтесь з нами.